излазили, Вучава. Прием. Так, дорогой, закричал Вучава. Прием, Вучава из ВАЗа, ждем обозили и осмыми оперативцы. Прием.
буде інтервенція спрем. Коротше, як я вже думаю, не ставив спрем. Наша позиція на поза, чи так це не руча вибігає. Ставлю до цього, так і можливо, що легко ти пошлеш, що ти стати, бо мене накрити спрямо.